Вітаю всіх, хто нас дивиться. І сьогодні будемо говорити про особливі канікули у бібліотеці. От така цікава у нас буде тематика. А про що це? Зараз розпитаємо у наших гостей студії. Це пані Марія Червак, керівник громадської організації «Об'єднання любові», організатор заходу. Вітаю вас, пані Марія. І пані Оксана Продан, інструктор з лікувальної фізкультури, вчитель фізичної культури і особлива мама. Ну, пізніше я вам поставлю запитання, чому така ви особлива, але разом з тим розпочинаємо загалом про громадську організацію. Напевно, мало хто знає, ну, можливо, у деяких колах відомі, але разом з тим не дуже багато наших глядачів знають про таку громадську організацію. Що це за організація, пані Марія? Мої вітання студії, телеглядачам. Ну, про це зазначу, що ми громадська організація, яка об'єднала собі усіх учасників, які мають особливих дітей та молодь у сім'ях. І ми займаємося свого роду такою арт-терапією, як ми десь вирішили, є таке хороше слово, абілітацією особливих дітей. І в нашому, скажімо так, малому осередку, хоча нас є понад кілька сотень, якщо взяти взагалі Івано-Франківщину, час від часу ми долучаємо до своїх заходів також мешканців різних районів, не буду перелічувати зараз, у нас є дітки та дорослі з різними нозологіями. Це і синдром Дауна, і розлад аутистичного спектру, також ДЦП. Є в нас і на візочках дітки. І часто ми організовуємо саме майстер-класи, ми організовуємо різні поїздки, якісь цікавинки по місту. Ми за це літо навіть встигли вже там з'їздити замками Тернопільщини. Власне, пані Оксана тут стала мені в допомогу. Дуже цікава екскурсія в Скалот, в Теребовлі, по Тереболі. Ну, надзвичайно красиві місця. Екскурсії по Івано-Франківську, адже нас не всі містяни міста знають, які визначні пам'ятки в нас є, хто в якому будинку живе. Ми стараємося робити... Я також не знаю всі, напевно, хоча мешкаю тут. Так, також ми стараємося щотижнево робити майстер-класи для дітей. Тобто або ми кудись їдемо на вихідні, або ми зустрічаємося в нашій маленькій майстерні, де проводимо різного роду майстер-класи. І дуже часто у нас приходить дівчинка-волонтер, ми займаємося з дітками на фортепіано. Тобто цих дітей я насправді дуже великі завдатки. Вони і хороші художники, і літератори, митці. А частина з них грає і виконує твори на фортепіано. У нас є унікальний маленький хлопчик, який надзвичайно гарно співає під різні фонограми без, взагалі, тільки музичний супровід, тобто без запису. От я наскільки хочу це зазначити і хочу кожному сказати, в кого є така дитина, приходьте до нас, оскільки у вашої дитини насправді багато талантів, які просто поки що заховані, а ми будемо старатися їх проявляти. От так коротко про нашу організацію. Я така особлива дитинка є у нашої пані Оксани, оця особлива дитинка чим займається, які має таланти, розкажіть нам, вибачте. Моєму синочку Олежику вже скоро буде 13 років. Він дуже активний хлопець. Взагалі в нас була проблема при родах. Була родова травма, зараз в нього є проблема з ручкою, іде затримка в розвитку. Він завчається в загальноосвітній школі, перейшов вже в 7 клас, ходив на плавання і любить плавати, займався настільним тенісом, теж в нього виходить. Дуже любить відвідувати різні табори, канікули, заняття, майстер-класи, які от організовує пані Марія. Ми завжди тільки з задоволенням туди ходимо, і він активний, приймає в цьому участь. Ну, такі веселі. Чекає на такий захід? Звичайно, що чекає, так. Ну, то тепер про сам захід. Особливі канікули з бібліотекою. Бібліотека навіть з великої букви написана. А поясніть нам, пані Марія, що це є і що це за такі особливі канікули? Ну, особливі канікули у нас вже, якщо добре говориться, в п'яте. Завжди у нас є слово «особливі», так як ми робимо їх для особливих дітей. Тобто у нас були особливі канікули і з Богом, і в катедрі, і на річці, і літні особливі канікули. А зараз, завдяки хорошій співпраці з центральною бібліотечною системою міста, ми буквально за кілька днів створили особливі канікули з бібліотекою. Дуже дякую, власне, керівнику даної установи Оксані Мароні-Вовк, яка погодилася, взяла на себе таку лепту, тому що, ви розумієте, прийняти таку кількість, наприклад, і з дітьми попрацювати, це є багато. Але, тим не менше, це така хороше волевиявлення, щоб діти пізнали себе в бібліотеці. У нас є дуже велика кількість бібліотек,
бібліотек в місті. І ми навіть хочемо тим самим створити такий, вже дає інклюзивний куточок, це прекрасно, я зараз на звики цієї бібліотечні філії, а насправді хочемо показати, що кожна бібліотека, кожна філія готова прийняти особливу дитину. Оскільки мережа бібліотек по всьому місті, взагалі в кожному районі знаходиться, дитина може і має право з мамою, чи з дорослим, чи з опікуном прийти в ту ж саму бібліотеку і вибрати, що до подоби. Або навіть і посидіти просто в цій бібліотеці. Адже бібліотека – це не завжди тільки книга. Ні, абсолютно. І хочу більше зазначити, зараз бібліотека стає відкритою до всіх мешканців, маленьких, великих, дорослих, старших і інклюзивних в тому числі. І ми будемо мати такий свого роду екскурс по івано-франківських філіях бібліотечних. Ну, перш за все, ми будемо зустрічатися перші в 2 дні. Це на Мазепи. Мало хто навіть знає, де така бібліотека. Тим не менше, там є прекрасний дитячий куточок. У нас на афіші навіть є кілька фото. Тобто там, крім того, що є сама дитяча бібліотека, вони створили дитячий простір з надзвичайно хорошою виставкою, з іграшками, з вагабунгу. Уявляєте собі? Це дуже цікаво. Потім ми будемо і в бібліотеці на Хоткевича, яка має інклюзивний куточок, і бібліотеці на Коновальця. Ну, а далі вже що встигнемо по ходу? На Коновальця взагалі цікава бібліотека. У них є і література з шрифтом Брайля для слабобачачих чи небачачих. Так? І ще є додатково там різні іграшки, які сенсорно можна використовувати аутистам. І кожна бібліотека, до кого там ми зверталися, кожна філія, вони вже нас чекають і готові. Я думаю, що ми не тільки цих 5 днів, які відвели на особливі канікули по бібліотеках. Це початок. Далі. Це тільки початок. Початок. А далі вже буде продовження. А далі буде далі. Я думаю, що ми в кожному з райончиків проведемо щось цікаве, адже нам це не вперше. І є в мене прекрасні помічники. Я хочу сказати, що кожна мама, яка проводить свою дитину, долучається до кожного заходу. Я маю... Ой, в мене велике щастя, що я маю таку підтримку, адже за моїми плечами безпосередньо пані Оксана, що в нас є пані Надя Літенюк, пані Марія Єровенко, які в будь-яку хвилину беруть на себе обов'язки чи організаторів, чи щось принести, чи допомогти. Так що ми готові прийняти будь-яку кількість, яка запишеться до нас на майстер-клас. Ми насправді вже почали наш запис, є понад 20 дітей. Єдине хочу зазначити, що ми якби займаємося творчою реабілітацією. І самих дітей ми просимо, якби щоб з кожною дитиною було дорослі. Так. Або призначений опікун, звичайно, це мама, батько. Ну, волонтери будуть у нас і волонтери, так як я стараюся до кожного заходу по кількості. Так, але це є волонтери. Ну, за такою дитиною треба особисто волонтера. Зразу значу, але хто, як не мама, краще знає свою дитину. З іншої сторони, ми стараємося, щоб і нашим мамам було цікаво. Вони собі гуртуються. Поки діти бавляться, батьки собі теж знаходять заняття, чи то в розмові, діляться своїм досвідом, діляться можливостями, навіть відвідування лікарень потребує особливості. Тому вони десь гуртуючися мають можливість відповісти на ті чи інші питання десь внутрі організації. Які цікаві для них. Так. Які цікаві для них. Пані Оксано, я знаю, що ви не тільки допомагаєте в організації подібних заходів, але ви займаєтеся реабілітацією діток, так? Так, я зараз знаходжуся в декретній відпустці, але я працювала в обласному Івано-Франківському навчально-реабілітаційному центрі, де в нас, власне, є діти з тяжкими порушеннями мовлення і аутизмом. І так, я там проводила і заняття з лікувальної фізкультури, і, само собою, як вчитель фізкультури, уроки фізкультури. І як активно до вас звертаються мами таких самих діток, як ви маєте, з проханням все-таки чи порадити, чи допомогти, чи провести урок реабілітації? Ну, скажу, що активно. В нас нема таких, як, може, ви думаєте, там приватних занять. У нас такого нема. Я займалася суто в ті години, які я мала ніби в школі відведені. І це як волонтерське? Це як вчительська, це як професія, як професійна. Звичайно, що батьки підходили, питалися, як дитина займається, що краще робити, куди можна звернутися після школи, коли ж батьки забирають.
збирає дітей після уроків, вони їдуть так само на різні заняття такі, і по фізичній реабілітації, і вони завжди запитували, куди можна звернутися. Я все, що знала, все, що могла, завжди допомагала, бо розумію батьків, як кажуть, зі своєї сторони і як зсередини. То як що, краще розуміє? Це, насправді це дуже тяжка праця, бо коли дитина приходить в школу, дитина одна, вона міняє домашнє середовище на шкільне середовище, там в неї інша поведінка, там в неї інше середовище, не то, що вдома. Вдома діти привикли вже, що є мама, є тато, там є бабуся, чи є хтось інший. А тут багато, люди міняються. Прийшов вчитель один, пішов, прийшов інший, вихователі, няні, їсти в їдальню, само собою. Це готується до суспільного життя. Так, оце є та соціалізація, і тому батьки так само хочуть, щоб діти максимально соціалізувалися. І це, напевно, що найперше, і те, що після реабілітації, після того, як дати дитині якесь покращення здоров'я, це є соціалізація, щоб дитина могла сама себе обслужити потім в дорослому житті, дати собі раду. І у цьому покликана також допомогти ваша акція «Особливі канікули з бібліотеки». Бачите, навіть не запам'ятовую за образу. Так, канікули. Коли розпочинається, як до вас потрапити, яким чином, от зараз, можливо, батьки, дітки, яких особливі, слухають нас, яким чином це робиться? Ви маєте якийсь сайт, ви маєте якусь телефонні, контактні? Так, безперечно. Ну, перш за все, дуже легко попасти. Просто зателефонувати, уточнити місце проведення, так як у нас будуть різні бібліотеки. Насправді, у нас є сторіночка у Фейсбук, яка називається «Об'єднання любов'ю, інклюзивна група». Також ми зробили афішку безпосередньо у мене на сторіночці. Можна також звернутися в особисті повідомлення. Стоять і мої контакти, а також афіша сторіночки «Марія Червак». Я дякую безпосередньо інформаційному партнеру Галичина за те, що завжди висвітлюєте наші події. І також безпосередньо сьогодні ми є тут для того, щоб запросити усіх бажаючих мешканців Івано-Франківська і тих, хто сидить вдома, бо ми знаємо, як важко подолати бар'єр переступити через поріг і просто прийти. Зазначу, що наші заходи є абсолютно безоплатними. Просто привезти дитинку, позвонивши за номером телефону. Ну, звичайно, я проводжу проводжу опитування, оскільки цікаво, який вік дитини, яка нозологія, хто з тою дитиною прийде, і як дитина себе відчуває в колі, чи вона відвідує школу, тобто чи готова вона прийти. Навіть якщо не готова, це абсолютно не має жодних проблем. Як зазначила пані Оксана, завжди такі діти є, скажімо так, уже трошки соціалізовані. Ну, а наше покликання якраз максимальна соціалізація таких верств, груп, скажімо так, населення, взагалі в побуті, в суспільстві. І завжди наголошую мешканцям міста, якщо вам трапляється така дитина, то якщо немає що сказати, просто посміхнутися можна. А якщо ви можете чимось допомогти мамі, то, будь ласка, запрошуємо. А ми, зі своєї сторони, будемо робити по максимуму, щоб і сім'я, і та дитинка була щаслива, поправши до нас на особливі канікули з бібліотекою. Дай вам Бог помагає цьому, у цій вашій праці волонтерській. Пані Оксана, давайте в історію. А як ви потрапили у цю громадську організацію? Ану, історію пригадайте. Побачила я в Фейсбуці оголошення, що от буде відбуватися поїздка. Ми перший раз їхали з пані Марією в Заліщики, здається. Так. Так, і я захотіла поїхати, думаю, поїдемо, познайомимося. Хоча я вже багато батьків знала, просто не знала, що є вже якась організація, яка збирає всіх докупки. Записалася ми на поїздку, поїхали, познайомилися, розговорилися. Я запропонувала, що я можу зробити, можу прийти на допомогу і провести якісь рухливі ігри, якісь потанцювати банси, забавлянки з дітками, що мені це зовсім не складно і я можу це зробити. І пані Марія зголосилася, після поїздки, здається, у нас були перші особливі канікули з Богом в церкві. Я туди приходила, приносила свій інвентар, ми гралися на подвір'ї, різні ігри, танці танцювали, банси. Свого Олежика я привела тоді зразу, і так само Олег був задоволений, ми малювали і ліпили, і після того, що на річку ходили купатися. І так ми здружилися. Як файно. Ні, то просто ми на річку покупалися. Так,
ви знаєте, головне. Як от ваш Олежик, як реагує на такі акції, на такі, ну, людські? Він дуже добре реагує. Він дуже хоче спілкуватися. Він тішиться, що ми йдемо кудись, і він чекає того дня, що він там поїде, чи він прийде на якийсь, ну, майстер-клас, чи на якийсь табір. І він завжди, ну, завжди з задоволенням. Деколи буває таке, як, знаєте, дитини, що там не хочу, не буду робити, немає якогось настрою. Але він швидко переключається, включається в роботу. А ще коли каже, що Олежику, ти маєш мені допомогти, то він зразу, як помічник, що треба подати, чи щось включити, якусь музику, Олег завжди, завжди радий допомогти. Тобто позитивні зміни все-таки є? Так, так. Ви знаєте, що це головне, коли дитина йде, і дитина йде з радістю. І робить то все, ну, так, невимушено, не, як то кажуть, не з-під палки, не заставляють його, от ти мусиш і все. То треба, щоб дитина просто сама проявляла йому, ну, проявляла бажання щось таке, як то кажуть, залучатися до такого. І робити, звичайно. Ну, тут ще й дуже багато залежить від батьків, я так розумію, правда ж? Тут, напевно, психологічно більше треба батьків вмовляти, аніж дітей саме. Пані Марія правду сказала, що як, ну, хто не краще знає свою дитину, як батьки, мама, тато. І в нас є, повірте, такі і тати, які своїх дітей знають і завжди підтримують, і не бояться їх, не осуджують. В нас мами, які віддадуть останнє, тільки лише би дитина мала щось краще, розумієте, щоб це. Але є, з другої сторони, і багато таких мамів, які бояться вийти і показати свою дитину. І це найбільша проблема. Тому що себе заковує і дитину тримає в заперті, так? Ну, може, не заперті. Дитина ходить там в школу. Але, знаєте, ну, це є дім і школа, все, більш нічого нема. А треба ще показати, що є щось інше, є щось більше, ширше. Можна навіть, не треба нікуди далеко їхати, а прийти просто в місто, подивитися, показати, щоб дитинка розуміла, що є більше, ширше. І жити ширше в цьому світі, так. Ну, і жити так, в цьому, звичайно, світі, треба пізнавати його якомога ширше. То як ви вмовляєте от таких батьків? Адже я так впевнений, що були такі випадки, що треба було вмовляти. Мовляти, ну, якщо батьки приходять, ну, вони перші приходять, так? Вже тобто вони вже крок. Приходять, так, це є великий крок. А далі може бути просто прохання допомогти. І вони завжди радо відгукнуться, оскільки розуміють, що ми багато робимо. А найбільше, що, як то кажуть, вмовляє, це коли дитина хоче прийти ще. Є таке бажання. В одному з заходів одна мама висловилася, що вона маніпулює вже, каже, от не підемо до пані Марії, якщо ти не поїси. От так. Та, ну, зарані. За мама, за татою, за пані Марію, так? Виходить так, за нашу організацію. Я завжди спрямовую, що є я і багато інших. Ми одна організація. Дуже добре, коли є об'єднання. І насправді я провожу різні заходи і завжди стараюся по максимуму висвітлити подію, щоб батьки побачили. Є багато таких сімей, в яких є особливі діти. І не тільки вони одні. Тобто вони бачать це, і я показую більше всього, що ми можемо. Тобто я хочу акцентувати, ну, яка є можливість цих дітей. Тому що, ну, звичайно, плакати вдома можна, страдати вдома, але найкраще прийти і хоча б трішки відпочити і душею, і серцем, і порадіти. І поспілкуватися. Навіть, і поспілкуватися безпосередньо. І я велике спасибі скажу пані Оксані, яка завжди, попри все, маючи маленьку дитинку, вона встигає з нами в гори поїхати, провести фізкульт-зарядку щоранку. Поїхати кудись, також розімнутися, прийти на особливі канікули. Ми десь там шукаємо такі локації, щоб був якийсь міні-парк, щоб кожного дня у нас там чи по обіді, чи перед обідом було руханки, щоб бо діткам також треба рухатися, розімнутися, у них і кращий настрій тоді з'являється. І це не просто руханка, а пані Оксана завжди ігри проводить, змагання, ну, вони щасливі. Так, ми знайшли один одного. Насправді це була унікальна поїздка, також, до речі, після якої ми за 2 дні створили особливі канікули з Богом. Чого особливі? Я завжди ставлю особливі канікули, а там в різних локаціях місця навіть особливі канікули на річці у нас були минулого року, бо це був карантин, звичайно, в приміщеннях трудно було. Але ми справилися завдяки, власне, таким батькам, яких
Ну, я не вмовляю. Я рада їх бачити. Вони приходять, дякують і тим не менше підкладають своє плече допомоги. Це для мене дуже важливо. Ось тільки нас все більше, більше і більше. Ну, Івано-Франківськ, це не закрита територія, це таки і область, правда ж? Скільки переважно в відсотковому відношенні, скільки мешканців Івано-Франківська до вас приходять, а скільки з районів навіть приїжджає? Ну, мабуть, ну так, звичайно, ми відкриті, але більше всього це є мешканці міста, так як переважно у нас все проходить в місті. Але якщо ми їдемо в поїздки, ми часто беремо і мешканців інших районів. Тут є трудність доїзду. Наприклад, якщо ми їхали в Стероню з особливими дітьми, ми мали звідси кілька бусів, то нам пішла на зустріч Рожнятівська адміністрація, надали автобус і провезли з Рожнятівщини діток, які побували в Стероні. Ми там помолилися, була літургія, пізніше пішли. На вулкан? Ну, на вулкан нам порекомендували не їхати. Не йти? А яка причина? Ну, не можу, там вже залежить від організатори, думаю, що так. Вони насправді дуже хвилювалися. Як то буде, оскільки то велика група, у нас з Франківська було десь 40 або 50 осіб, а з Рожнятова приїхало десь до 20. Ну, тобто шкільний автобус такий був, там були і з візочками, і, ой, дуже дякую. Насправді, всюди, куди я що домовляюся, що роблю, то зустрічаються хороші люди. І там також був такий хороший пан, бізнесмен місцевий, ну, він просив не називати себе, тому він забезпечив нам і транспорт, і доставка піци. Ви уявляєте, як ми там побавилися. Старий. І ще були двоє волонтерів, які проводили майстер-класи з м'якої іграшки в школі. То це взагалі радість, це було безмежне. І те ж саме стосується взагалі всіх інших заходів. Іноді, ну так, використовую всіх можливостей. Часто мене запитують, чому це безкоштовно. Ну, відповім, це є така моя доброволя. Дуже часто, насправді, чогось зараз стоїть питання, як на якийсь захід, то інтерв'ю. Чому безкоштовно? То тому що нам головне, щоб ці діти прийшли. Щоб прийшли і батьки відпочили. А все, що ми зможемо, є люди хорошої волі, є волонтери, є батьки. Ми що зможемо, те і зробимо. Ми говорили про минуле, тепер поговоримо про майбутнє. Оцей тиждень, який попереду. Якісь цікавинки, я так розумію, підготовили і ви, пані Оксано, з свого боку. Що це буде? От сама організація, що це буде в бібліотеці? Як це виглядатиме? Ну, пані Марія сказала вже, що ми бібліотеки, біля бібліотеки знаходяться маленькі скверики. І я буду старатися провести такі рухливі руханки, рухливі ігри, і які зістафати саме на свіжому повітрі. Дітки деякий час посидять в бібліотеці, там подивляться, ознайомляться, можливо, майстер-клас якийсь проведуть, а потім підемо рухатися, веселитися, піднімати настрій на свіже повітря. Звичайно, що в нас є музика, маємо свою маленьку колонку, включаємо. Не, навіть із музикою. Звичайно, без музики нас нічого не проходить. І ми потанцюємо, порухаємося, приходьте, будемо раді. Ну, не знаю, чи я прийду, але буду заохочувати всіх, щоб відвідали ваші заняття. Ну, але разом програма – це як? Кожен день одна філія бібліотеки? Ми зготували на щодень різні заходи і різні філії бібліотек, наприклад. Взагалі, трошечки привідкрию навіть занавіси. У нас будуть і смачні солодкі майстер-класи, майстер-класи по піці, де ми відвідуємо заклад ветерана піци, який пішов на зустріч і готовий нас прийняти. Для дітей це дуже цікаво. А ще побачити героя. А ще самому створити ту піцу і з'їсти. Ну, ми вже мали таку практику, то вони абсолютно з захопленням і задоволенням це роблять. Далі ми будемо мати екскурсії по інших бібліотеках. І на Коновальця, і на Хоткевича. І ще готуємо кілька цікавих екскурсій по різних локаціях Івано-Франківська. Але осеред у бібліотеці, так як ми в кожній бібліотеці будемо мати той чи інший майстер-клас. А також заплановані цікаві зустрічі з громадськістю. Ми сподіваємося, що нам дадуть позитивний відгук політики і відомі люди міста. Тобто все-таки йдуть на контакт, звичайно, без... допомагають? Так. У нас такий, минулого року взагалі гуцул хуліган взяв свою гітару, приходив до нас на річку, потанцювали, поспівали, повеселилися, пострибали. Пан мер Марцинків Руслан приїжджав до нас з Віктором Санешиним, також солодощами. Діти такі щасливі, хтось вперше побачив мера. Я питався, мамо, це мер? Тут дуже гарно звучить.
звучало, але насправді гарно, цікаво. Я дякую всім і дякую нашим партнерам, які зголосилися і підтримують нас і таку нашу хорошу, добру ініціативу. Ну, все-таки мусить бути якісь труднощі, так? От які би ви для себе виділили окремо, так? Особливі труднощі у реалізації таких проєктів? Напевно, це є місце проведення. Це є перша така трудність, бо коли вже є якась ідея, де щось провести, завжди думаєш, де. І на даний час ми би дуже хотіли мати таке постійне своє місце, де би ми займалися, куди би ми могли прийти в будь-який момент і знали, що там діти будуть, і нас ніхто звідти, як то кажуть, не вижене. Така домівка громадської організації. Так, так. Це би було дуже добре, якби був такий маленький, ну, не то центр, не то, ну, хай би там була кімнатка, де би могли ми проводити різні майстер-класи, і ми могли там вже оселитися на постійній основі. Я дуже хотіла, пані Марія постійно казала, щоб ми зробили таку кімнату реабілітації, куди би ми могли поставити декілька тренажерів, щоб то просто був килимок, на якому ми могли побігати, пострибати, погратися, бо не завжди і погода на вулиці сприяє таким заняттям. Оце є найперша така найбільша трудність. Ви були, у вас був мер. Ви озвучували цю пропозицію? І що? Ми постійно озвучуємо, стараємося, як сказати, ви знаєте, толерантно наголосити. Нашими партнерами одними з є просвіта, тобто вони таку малесеньку кімнатку нам надали, частково з оплатою, частково на громадських засадах. Та насправді кімнатка є маленькою, але добре те, що ми хоча б маємо, куди звести всі матеріали, в крайньому випадку зустрітися. І якщо в них немає заходів, то ми проводимо свої, такі вже чуть-чуть більше десь використовуємо. Так, є такі трудності. Якщо ми зараз говоримо про бібліотеку, то в мене є трудність з транспортом. Вона взагалі виникає на постійній основі, бо ми завжди хочемо кудись їхати. І от говорити з Омарою, я навіть дякую їм за те, що вони мене постійно чують, я даю звернення, і вони нас везуть, куди ми хочемо. Для дітей це також дуже важливо побачити. Так, взагалі ми були завдяки міській раді. Та всюди були. Тоді і в Заліщиках були, як ми їздили, там ще Хрещатик Чернівецької області, потім заїхали. Оберти. Так, Обертині були. Ну, тобто ми були багато де, завдяки міській адміністрації. І зараз ми в неділю також будемо мати поїздку. Я вже оголошу, це буде хороша поїздка в Збаражський замок. Ми пізніше хочемо ще по дорозі заїхати назад в Зарваницю. Це тільки, щоб погода сприяла. Якщо без дощу, ми приїдемо і будемо молитися. Будемо за цими домовлятися, щоб можливо. А якщо після нашої передачі до вас звернуться, наприклад, 100 людей, і що ви будете робити, яким чином? Я зразу вам скажу, ми за. Пані Оксана нам забезпечить ще 3 бібліотеки паралельно. Я думаю, наші батьки мобілізуються. У мене є іграшок приблизно на 300 дітей, тобто на 3 майстер-класи. Ну, по 100. Тобто ми готові абсолютно справитися. Так, звичайно, у нас в крайньому випадку у нас є глина, ми поліпимо іграшки, що діти дуже сильно люблять робити, ну і наш майстер-гончар випалить їх в печі. Ну, ви знаєте, що ви не єдині в області, що також реабілітацією займається дуже багато організацій, навіть в моїх богорочанах, ну, скажімо так, рідних, район рідний, колишній вже район тепер. Але там є організація «Світла надія», яка також займається реабілітацією таких діток і проводить такі. Ви якісь контактуєте, співпрацюєте? Наразі ні, але у нас, я вам хочу сказати, з Богорочан приїжджають з Старуні, були точно, з Глибокого, здається. Тобто з Богорчанського району. Я, може, всіх не пам'ятаю сіл, але приїжджає з Богорчанського району. До нас і навіть будуть учасниками поїздки 2 сім'ї з Богорчанського району. Поїздка, яку ми організовуємо з Тисманиці, будуть 4 сім'ї. От. Ну і зараз приблизно 20 записалися з Івано-Франківська. От так. Файно, у вас багато є. То якщо ще раз треба наголосити для людей, які зацікавилися цією інформацією, вони мають зайти або на вашу сторінку Facebook, так, зателефонувати. У вас там є номер телефону, так, який є контактним, так, і ви завжди відповісте на дзвіночок. І тоді вже можуть збиратися до вас, якщо є, ну, у вас відмов не може бути. Так, ні, абсолютно, ми відкриті. Так, безпосередньо сторінка Марія Червак або сторінка інклюзивної організації нашої, громадська організація об'єднання «Любові, інклюзивна група», чи по номеру телефону 067-467-4242. 5 днів. Ну, ви
кожен має якусь свою роботу все-таки, але я так розумію, будете зайняті виключно цими дітками, які будуть і вашими, і тими, які приїдуть. Це не накладно. Я вам більше скажу, кожна з нас ще бере по маленькій дитинці, і ми разом граємося. По маленькій дитинці, це у кого? Півтора рочку і рочок пані Оксани. А, так ви ще маєте таку малечу. Але наскільки я хочу зазначити, що це є організація, в якій дуже легко і дуже світло, і ви не втомлюєтеся, ви навпаки набираєтеся простоти, легкості, позитиву, душевного спокою. І це абсолютно не перешкоджає жодним з наших питань. Ну, звичайно, є якісь моменти, які треба відкласти на цей тиждень, тому що це є відповідальність насправді. А з іншої сторони, ви просто приходите і відпочиваєте. Ясно, що як на організатора, то дуже часто там багато телефонних дзвінків, багато організаційних питань, навіть саме перевезення чи харчування, чи майстер-класи. А насправді це все в задоволення. І дуже хороші працівники бібліотеки, які одразу ж заявили, у них там і чайник, і мікрохвильова піч. Тобто, якщо в дитини особливості з харчуванням, то забезпечимо там по можливості. От. І так. А чи часто вам відмовляють? Бібліотека, чую, вас приймає і радо приймає. А чи часто є таке, що от ви щось собі задумали, а давай зателефонуємо туди-туди, а вам скажуть, ні, ми вас не можемо сьогодні прийняти. Ну, це може десь колись. Буває таке? Ну, не знаю, пані Марія більше телефонує. Я тільки її вимовляю. Але і трапляються такі випадки, якщо відверто. Ні, просять, відверто просто просять інший час, насправді. І ми знаходимо, і я десь через рік згадую, ага, мені обіцяли інший час, трошки пізніше, ну, значить, я звертаюся. Або якщо є, от, ну, різні ситуації. От, наприклад, я собі щось не думала, так, візьму то до уваги, а там немає такої можливості провести, ну, тобто десь так. Але щоб категорично відмовили, такого не було. Чи може я звертаюся до людей з відкритим серцем? Тому так. Та й файно. Та не вам Бог допомагає в цьому. Та я найгарно, я так то розумію, що коли 5 днів про мене, ви скажете, Боже, слава Богу. Чи ні? Ні, знаєте, тут така зміна обстановки, бо завжди, ми ж вдома, мами в декреті. І, ну, пані Марія, це взагалі, вона встигає, поєднює, до неї багато справ кожного дня. А в мене вдома зранку свій режим. Встали, поїли, пішли гуляти, прийшли, поїли, лягли спати, і знову то саме. А тут такі собі зміни обстановки. І дитині цікаво, і мені цікаво. Насправді, я, ну, така людина, що я би не хотіла сидіти вдома і спокійно сидіти. Я завжди, навіть якщо виходжу під будинок, то не просто посидіти на лавочці, а погуляти, порухатися, побігати за дитиною. І дуже люблю десь їхати, подорожувати, щоб не сидіти на одному місці. Тому пані Марія тільки дзвонить і каже, а може би ми то зробили? Я кажу, добре, без проблем, давайте ще це. А може ми ще це зробимо, додамо того. А вона завжди все підтримує, тому дуже легко і насправді цікаво. Звідки черпаєте ідеї? Черпаю. Напевно, щодня є сонце, хмари, природа, навколишні люди, посмішки, особливо дитячі. Це взагалі найкраще, що може бути. А як реагують перехожі? От коли ви проводите акції, дуже багато діточок особливих. Як реагують перехожі, от пересічні? Ну, по-різному, насправді, так. Так, по-різному. Якщо ми говоримо про заходи, які ми проводили, ми після особливих канікул з Богом, поїхали в Зарваницю, така була спільна поїздка, власне, з церквою, де ми її проводили. Більша половина жінок, які були в паломництві, мали сльози на очах. Хтось від радості, хтось від смутку, хтось побачив, наскільки є жертвенна материнська любов такої дитини. Кожен з них розуміє, що мама в даному випадку є незамінима, і вона залишила все. Залишила кар'єру, залишила роботу, залишила всі можливості, присвятила своє життя такій дитині. Адже, щоб реабілітувати, пані Оксана підтвердить, потрібно дуже-дуже багато. І коли батьки здорових дітей бачать, іноді, знаєте, там різні ситуації, бо не задумуючись, а коли бачать отаку ситуацію, у них, частина з них мені ще потім дзвонили, напевно, добре 2-3 тижні. Хтось з подякою, а хтось з тим, що багато чого зрозумів, побачивши, а насправді плакали. А є різні випадки, були різні, але я більше хочу акцентувати увагу на тому,
які в нас бувають і хороші мешканці, які допомагають з тим візочком, з тою коляскою, чи тій дитинці. Частина, от, наприклад, зголошується, кажуть: Марія, що вам потрібно купити, щоб привезти? У мене багато приятелів, так як я раніше працювала багато в фінансовій сфері, по банку, працюють в фінансових установах, і така хороша приятелька з банку, не для реклами, але просто хочу подякувати абсолютно за те, що звернулися і сказали: от у нас є щорічна акція «Дорізяних свят. Допомога». Що вам потрібно? Ну, то вони нам скільки подарунків нанесли, що нам на цілий рік, і зараз навіть на ці канікули у нас є канцтовари. Розумієте? Тобто, забезпечили. І так, частина з них є хороші меценати. От якщо ми їздили в Убертин, пан Богдан Станіславський, який нас ще потім забезпечив солодощами на різдвяних канікулах, особливих різдвяних канікулах. Тобто за щораз у нас є, і я на тому хочу наголосити, не тому, що якось рекламу, а тому, що щоб долучати мешканців, населення до такого свого роду служіння. Адже ви знаєте, ми звернемося до Біблії, що люблю часто робити: якщо ви слугуєте комусь найменшому, значить ви слугуєте Богові, і частинка Господа є в кожного серця. Тому я заробляємо собі скарби на небі, так, інакшими словами. Дуже було приємно вас бачити насамперед на студії. Дуже було приємно почути про вашу роботу. Нехай вам вкотре кажу, нехай це щиро. Бог допомагає в цьому. Дякую. Ну і ми будемо з усім то, як телебачення, старатися якомога частіше висвітлювати от ті події, які будуть відбуватися у вас. Дякую. Гарних 5 день канікул, особливих у бібліотеці. Гарно вам дякуємо, щиро дякую. Дякуємо вам, шановні глядачі, за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, діточок своїх. Побачимось.